Boots Neck Tempo X Leggera 4TF – верхній шар бутс в ділянці носка, виготовлений з високоякісної натуральної шкіри, що забезпечує анатомічну підгонку і щільне облягання ноги гравця. Рельєфний ребристий верх забезпечує чудову зустріч із м'ячем. Внутрішня анатомічна устілка виконана зі спінного матеріалу і володіє відмінними амортизаційними властивостями. Проміжна підошва моделі виконана з піноматеріалу, ефективно поглинає ударні навантаження і гарантує пружну, чуйну амортизацію і стабільність. Протектор підошви виконаний з високоміцного вуглецевої гуми і забезпечений дрібними шипами, які створюють відмінне щеплення на будь-якому синтетичному покритті.